at the University of Washington. And it's wonderful to have you all join us for this event on the Ukrainian traditions of Malanka, Vertep, and Koliada. As you know, most Ukrainians celebrate the winter holidays according to the Julian calendar, which is 2 weeks after the new Gregorian calendar. So that means that Christmas Eve is on January 6th and New Year's Eve is on January 13th, New Year's Eve also known as Malanka. So that makes this the perfect time for this event. So we were very lucky to have Marta Tomahiu here at the University of Washington as a Fulbright scholar and Ukrainian instructor this year. And she's the organizer of this event and a series of events in the Ukraine Now Zoom Talks. So if you do not understand Ukrainian, you should go to chat. You can see that I posted Marta's introduction there already. And that is where we will be posting translations of everything or most of what is said in English. So if that makes it easier for you to follow along. So that's what you can look for in your chat window, as well as I believe lyrics of songs that we'll get to sing together and where you can post questions. So welcome again and back to you, Marta. Thank you, пані Ладо. Дуже вам дякую, пані Ладо. І зараз я хочу вам представити нашу лекторку Марію Бахлай, яка до нас сьогодні приєдналася зі Львова. У Львові зараз майже північ, але Марія погодилася до нас прийти. І Марія є кандидаткою історичних наук зі спеціальності етнологія. Вона сама етнологиня, пластунка і заступниця керівника осередку Української академії лідерства у Львові і зі суспільного розвитку. І свого часу вона працювала на кафедрі пасторального богослов'я Українського католицького університету. І, як вже сказала пані Лада, ми не будемо здійснювати синхронного чи послідовного перекладу, але ми будемо здійснювати переклад у чаті. Тому, будь ласка, слідкуйте за англійською версією там. Марія, будь ласка, даю тобі слово. Екран твій. Не хочу забирати більше хвилин від тебе. Доброго вечора. Вітання усім з України, з міста Лева. Вітаю вас з різдвяними святами, які ще в нас в Україні тривають. І дуже дякую Марті, яку знаю вже дуже багато років, за запрошення. І буду рада з вами поділитися знаннями про українські традиції, які плекаю, досліджую і люблю з самого дитинства. Отож, я, з вашого дозволу, розшарю екран. Підготувала невеличку презентацію візуальну, щоб свою розповідь максимально для тих, хто є візуалами, збагатити фотографії. Зараз я розшарю презентацію. І поки Марія поширює презентацію, хочу сказати, що під час її лекції, якщо у вас виникатимуть будь-які запитання, будь ласка, пишіть їх у чат або безпосередньо мені в особисті повідомлення. Ми їх обов'язково потім озвучимо і дамо, постараємося дати на них відповідь. So if you have any questions while the Maria's presentation is going on, please feel free to message questions here in the chat or directly to me via private messages. Скажіть мені, будь ласка, чи добре видно мою презентацію? Так, твою презентацію видно. Чудово. Отож, я починатиму. Дякую, Марто, за презентацію мене як дослідниці, як особи. І що ж сьогодні відбувається в Україні і про що ми будемо говорити? Сьогодні 14 січня і в Україні Старий Новий рік. Але я розпочну свою розповідь з дня, який передував Старому Новому року. Чому Старий Новий рік ми кажемо в Україні? Адже це є за старим стилем, тобто за юліанським календарем. Загалом рік в українців, тобто в наших предків, розпочинався навесні, у березні. У сучасному календарі він тепер збігається зі святом Євдокії.
Це 14 березня, або, як кажуть в народі, Явдохи. Чому так? Дуже просто, адже українці з давніх давен були і займалися хліборобством. І по сей день ми славимося тим, що Україна є багата на чорнозем. І, власне, хліборобський цикл розпочинався не як звикло з 1 січня, та, як календар нам каже, а з хліборобського календаря, тобто навесні. І початок року починався, власне, в березні. А не так, як ми всі звикли. І українці зазвичай мали два сезони – весняний та зимовий, коли турбувалися про посів та збір врожаю, а також приготувалися до зими, до нового хліборобського сезону. Чому я з цього розпочинаю свою розповідь? Адже обряди та звичаї, які ми маємо на Старий Новий рік, які виконуються, власне, пов'язані безпосередньо із хліборобством. І розпочну безпосередньо вже з 13 січня. 13 січня в українців – це є щедрий вечір, забутий щедрий вечір. Чому забутий? Адже наші предки, теперішні люди, не пам'ятають вже цього, але етнографічні матеріали кінця 19 століття фіксували, що 13 січня, власне, напередодні Старого Нового року, в українців був другий щедрий вечір. Ми в Україні звикли, що щедрий вечір ми святкуємо 18 січня, але наші попередники, наші предки, власне, святкували щедрий вечір, тобто другий вечір 13 січня. Звичайно, традиція змінилася, і ми відчуваємо нашарування християнської традиції, але попри те, звичаї та обряди не міняються. 13 січня, тобто день напередодні Старого Нового року, в Україні називали «Щедруха», «Багата кутя», «Багатий вечір». Не просто так, адже це був святий вечір, який, власне, був вже не пов'язаний з постом, а з багатою вечерею, коли традиційні страви святого вечора були вже наповнені м'ясом і різними смаколиками, які дозволялися. Особливості щедрого вечора було те, що готували на щедрий вечір кутю. Я гадаю, що ви, напевно, чули або й знаєте про цю традиційну страву святого вечора, але, власне, на другий вечір, щедрий вечір, її готували з пшениці, так, і додавали до неї шкварки з пшениці потовченої, потовченої у спеціальному давньому пристрої. Звичайно, зараз це можна все купити в магазині, але в наших селах українських ще досі зберігаються такі знаряддя праці, які зараз буде на наступному слайді. Це є ступка. В селі моєї бабусі ще досі в одній хаті зберігається ступка з кінця 19 століття, в якій по сей день старші жінки ходять і, як вони кажуть, впихають кутю. Тобто вони обмолочують в такий спосіб пшеничне зерно. І, власне, кутя, яку ми зараз знаємо на наш перший святий вечір, є здебільшого солодка. Тобто приправлена медом, додається мак, а також інші смаколики, горіхи, родзинки тощо. А от властиво щедрого вечора кутя була цікава тим, що вона була вже не солодка, а така якраз більше була така смачна і ситна, як казали в народі. Цікаво те, що після щедрого вечора у нас наступав Старий Новий рік, який в Україні зараз минає.
І цього вечора унікальними особливостями були звичаї та обряди, пов'язані із меланкуванням. Про меланку зараз розкажу, але почну з того, що до появи меланки, як такої, про яку ви, напевне, всі знаєте і про яку чули, передували такі, були такі гурти хлопців, яких називали перебиранці. Хлопці перебиралися у різних персонажів. І вважається в українській традиції, що, власне, передувало маланці водіння кози. А вже Маланка та Василь, про яких ми знаємо, з'явилися вже з християнської традиції. І чому, власне, коза? В чому є її символізм? Тут на світлині ви можете побачити меланкування дівоче. Та? Тут особливо те, що вже в 21 столітті зараз ми в Україні стараємося долучати до меланкування всіх бажаючих, а в давнину вважалося, що меланкувати мали ходити лише чоловіки або неодружені парубки. І тут на світлині в нас є дівчинка, яка переодягнена в козу. Чому саме, власне, перебиранцем козою мала бути людина? В основному це був чоловік або молодий парубок. І чому саме цей персонаж – коза? Здавна вважалося, що козяче молоко є значно корисніше, та й по сей день бабці розповідають, і моя бабуся завжди мене переконувала, що пий козяче молоко, воно є значно корисніше, ніж корове молоко. Власне, і коза була твариною, яка коштувала для господаря значно дорожче, ніж корова, хоча давала менше молока. І мати таку тварину в господарстві вважалася великим багатством. І саме тому, коли перебиралися у козу, зазвичай це був хлопець, на світлині ми бачимо дівчину, на наступній світлині ви теж можете побачити по боках Василя і Маланку, а посередині наша коза. Це світлина з Харкова, але команда, яка меланкувала, власне, є зі Львова. От, і коза була особлива також тим, що коли хлопець перебраний, переодягнений в козу, заходив до хати, то вважалося, що ця коза приносила добробут та міцне здоров'я. Про це свідчать записи етнографів від старожилів, таких приказок, як «де коза рогом, там жито стогом», «де коза ногою, там жито копою». От, але нас цікавить також, звідки взялися Маланка і Василь, що це за персонажі, які зараз є фактично ключовими в сучасному обряді меланкування. З християнської традиції ми знаємо, що 13 січня вшановується пам'ять преподобної Меланії, а сьогодні, 14 січня, вшановується пам'ять святого Василія Великого. Відтак, в обряді меланкування поєдналися, власне, дохристиянські традиції та християнські нашарування. І тут пропоную Мартусі показати нам, як зараз відбувається в 21 столітті це поєднання цих двох традицій. Марто, покажемо відео. Так, давайте зараз подивимося спеціально зазняти для нашої події відео із вчорашнього буквально маланкування у місті Києві. Так, зараз я знайду його. Привіт, це ансамбль «Тоніка». Ми дуже раді долучитися до онлайн-коляди від кафедри славістики Університету Вашингтона. І сьогодні дозвольте защедрувати. Дрівочка щедрувала, до віконця припадала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Що ти, тітко, напекла? Не
несе скорість до вікна. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Не кусай, не ламай, а по цілому давай. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Так, і повертаємося далі до нашої розповіді. Так. От, щойно ми з вами побачили, як в 21 столітті в Україні святкують меланку, тобто меланкує молодь, так? Але хотілося б теж згадати про локальні особливості. Тобто Україна наша настільки багата на різдвяну обрядовість, що має також свої і унікальні особливості обряду меланкування. Як на мене, найгучніше і найяскравіше відзначають меланку, власне, на західній частині України, а саме на таких етнографічних районах, які ми називаємо Гуцульщина, Буковина, Покуття. Це, якщо бути більш конкретною, українці Карпат, тобто українці, які живуть поблизу українських гір. І в нашому одному місті Чернівці, що на Буковині, навіть проводять щорічний такий меланкофест. От, але найбільшим, напевно, мене вразили людину зі Львова, яка вперше попала в села Вашківці та Красноїльськ, які є також в Чернівецькій області. Адже меланкування в цих селах набирають настільки масштабних розмахів, що перетворюється у великі-великі фестивалі. І туди з'їжджаються люди не лише з України, але й до коронавірусу, звичайно, теж мандрували до нашого краю і іноземні туристи. І хочу вам показати кілька світлин, власне, як виглядають перебиранці, так? Перебиранці, тобто люди, які переодягаються у різні персонажі в тому краї, тобто на Чернівеччині. Також в цих селах називають загалом обряд меланкування переберія. Таке непросте слово, як на мене. Ось тут ви можете бачити різних персонажів. Такими основними персонажами, які власне, були у цій меланці на Чернівеччині, це були також дід, баба, Василь, меланка. Ось тут бачите теж людина одягнена в гуцульський кептар. Але що цікаво, що ви бачите на обличчях людей маски, які виготовлялися колись в давнину спеціальними майстрами з глини та тіста. Зараз, звичайно, можна і придбати маску, і забезпечити її різними способами виготовити. От. І, власне, ось так виглядає на Чернівеччині наша меланка. Ви можете собі також пошукати вже після лекції і після цього заходу. В нас є такий дуже гарний в Україні проєкт «Юкрейнер», який свого часу їздили, ця проєктна група їздили до цих сіл і зняли дуже велике ґрунтовне відео, як, власне, відбувається це меланкування. От. Рухатимось далі. Що ж відбувається після того, коли меланку водять? Меланку водять впродовж цілого дня. Але зранку, сьогодні, 14 січня, в нас в Україні і по сей день ходять хлопчики-посівальники. Це хлопчики віком 10-12 років, які в своїх торбинках носять пшеничне зерно. Тепер, звичайно, окрім пшеничного зерна використовують найрізноманітніші крупи, які тільки мати має в хаті. Тобто тепер вже це не перебирається, але колись саме мало бути пшеничне зерно. Чому так? Тому що хлопець, який приходив до хати, він імітував процес посіву поля.
І вважалося, що до якої хати зайде такий хлопчик-посівальник з побажаннями. Тут ви на екрані можете побачити, якого змісту, власне, були побажання посівальником. Він бажав здоров'я господарям, доброго врожаю і багато-багато добра. Дівчатка, в свою чергу, не ходили засівати, адже в українській культурі домінантну завжди мав чоловік. В нас і по сей день, в принципі, переважає такий патріархальний сімейний лад. Тобто чоловік має, чоловік загалом колись, та й зараз, напевно, в багатьох обрядах мав таку першість у виконанні певних якихось таких обрядових дій. І як бачите, по цьому побажанні тут звичать здоров'я, багатства і багато-багато того, що, в принципі, людина колись, чим людина колись і займалася. От. Але також слід згадати і про колядування. Адже коляда супроводжувалася, це такі обрядові пісні, які виконувалися впродовж всіх різдвяних свят. І коляда, з якою ходили також від хати до хати, виконувалася здебільшого на Святий Вечір, перед Різдвом, на саме Різдво. І також колядували, допоки ходили в гості. В нас досі так є у Львові, що коли ми йдемо, та й не тільки у Львові, а й загалом на Західній Україні, і коли я їду до своїх родичів в область, ми завжди колядуємо колядки, коли ми приходимо до когось у гості. Але ще такими одними обрядовими різдвяними піснями були ще й щедрівки. В чому вони різняться, колядки і щедрівки? Зараз ви на слайді бачите приклад колядки, давньої колядки, яка ще не містить в собі християнських мотивів. Адже зараз, в 21 столітті, в основному ми знаємо і колядуємо колядки, які прославляють Ісуса Христа. А ще в дохристиянські часи і загалом колядки мали, несли в собі сюжети, пов'язані з побажанням добра, здоров'я, багатства господарю, господині дому, дітям, дідові та бабусі. Тобто колядки завжди адресувалися всім тим, хто були в домі. Звичайно ж, християнська традиція принесла свої зміни, які ми зараз і відчуваємо, і приймаємо, звичайно, і не цураємося того, що, в принципі, співали колись наші предки. Щедрівки. Що ж таке щедрівки? Це також обрядові пісні, які виконувалися вже не впродовж цілих різдвяних свят, а, власне, на Старий Новий рік. Зараз, в цей час, в 21 столітті, ми в основному щедрівки виконуємо на другий Святий Вечір, тобто який у нас є вже так доволі тривалий час усталено, 18 січня, 18-19 січня ми ось будемо мати другий Святий Вечір, і, власне, в нас тоді виконуються щедрівки. Але якщо заглибитися в давніші часи наших предків, то ми маємо дуже багато рукописних етнографічних збірок в архівах українських, слава Богу, які є в нас в доступі, і де зафіксовано дослідниками кінця початку 19 століття, кінця 18 століття, що, власне, щедрівки виконувалися на Старий Новий рік. І особливість їх була в тому, що вони виконувалися лише дівчатами. Якщо колядки могли виконувати всі охочі, то щедрувати ходили лише дівчата. От. Також ще собі пригадала, за що хотіла би вам сказати, що
унікальними, це ж до колядок, бо я трошки забула, тому нагадаюся ще про колядки, що дуже такими унікальними в виконанні є колядки українців Карпат, тобто людей, які живуть на Гуцульщині. Так ми називаємо ту частинку України, яка має свої унікальні традиції. І, власне, тут на світлині ви можете побачити порубків, старших чоловіків, які виконують колядки. І це надзвичайні колядки, адже вони виконуються в різноголосі, і ну, їх реально варто почути, щоб відчути, наскільки вони передають дух Різдва. А щедрівки, звичайно, це вже жіночі голоси, які виконують дівчатка, так, і дорослі жінки також вже тепер і ходять колядувати. Колись це було, власне, важливо, щоб щедрували дівчатка. І тут також є приклад щедрівки і текст, який передає, що колись вони теж не були християнські, а, власне, були такі, як і колядки, з побажанням добра, здоров'я і багатства. Загалом щедрівки мали такі мотиви, як загальновітальні побажання. Для дівчат, звичайно, щедрували швидке одруження, для порубків так само. Тобто дуже-дуже багато було різного в щедрівках, так само і в колядках. Тобто тут якби сюжети є дуже схожі, але стилі виконання, звичайно, були різні, залежно від того, хто їх виконував. Але повернімося все ж таки до історичного минулого колядок, бо колядки нас цікавлять, і сьогодні ми про них говоримо. І якщо, звичайно, послуговуватися джерельним матеріалом, бо я як дослідник завжди стараюся послуговуватися матеріалами, які є збережені в нас, які, скажімо так, витримані часом. І якщо звернутися до історичних джерел, то, власне, наприкінці XVIII століття фіксується те, що колядки, ті, які ми знаємо там з пошануванням Ісуса Христа, з Його народженням, фіксуються у матеріалах, які свідчать, що творилися такі різдвяні колядки ченцями у Почаєві, на Тернопільщині, тобто там, де колись і зараз є дуже великий монастир. А натомість, власне, колядки, які я вам тут демонструю, є збережені у дослідженнях і архівах етнографа Івана Вагелевича, і ми їх маємо в доступі і можемо вивчати і пізнавати. Цікаво також те, що найдавніші колядки вважаються ті, які, в яких побутували сюжети такі казково-фантастичні, тобто коли згадували різні антропоморфні і зооморфні мотиви, тобто коли згадували різних тварин, пташок, і коли людина мала більше стосунку до природи. От. І традиційно українська колядка завжди закінчується віншуванням. Віншування – це побажання після коляди. Ось тут я теж вам навела приклад одного з віншувань, яке не має християнського впливу. Тобто ці віншування, які вже я знаю, які мене моя бабуся вчила, вони вже з такого з християнськими мотивами. А ті, які є записані етнографами в давніші часи, вони, власне, більш такі звернені до природи, до господарства, до того, чим займався українець. Але ще також нам буде і цікавий і вертеп. Тут на світлині ви можете побачити різдвяний вертеп зі Львова, різдвяна шопка, не цьогорічна, а з 2019 року вона мені чомусь більше подобається, ніж цьогорічна, не знаю, бо тут дуже такі персонажі живі. Чому, власне, я подаю цей приклад? Адже вертеп – це є творіння християнської традиції, тобто українська традиція народна, власне, не мала
вертепу він з'явився, якщо знову ж таки послуговуватися джерелами, що це творіння 19 століття, яке, власне, ми маємо і дотепер. Вважається, що, власне, меланкування – це є значно давніша традиція, ніж вертеп, адже вертеп принесений нам, власне, вже християнством. І чому першим даю ляльковий різдвяний вертеп, який в Україні ми називаємо шопкою? Тому що цей вертеп вважається першим, який до України був принесений з Західної Європи. І вже таким унікальним українським вертепом, власне, вважається вертеп живий. Тобто, коли персонажами є живі люди, які розігрують сюжет народження Ісуса Христа, коли три царі побачили зірку, коли пастухи її побачили. Тобто відбувається оця відтворення подій, які, власне, мали місце у житті Ісуса Христа. І таким чином через вертеп передається ця звістка народження Ісуса Христа. Але цю звістку передають вже живі люди. Отже, ми бачимо, що українські різдвяні традиції мають як і дохристиянські мотиви, так і християнські. В деякій мірі можна сказати, що ці традиції дуже тісно переплелися, багато чого забулося, багато чого було умисно знищено, і мене це як етнографа дуже, дуже часто зачіпає, адже мені хочеться, щоб я людина також християнка, тобто я і пильную свою християнську традицію, але і хочу не забувати народну традицію. Адже християнство, те, яке ми маємо в Україні, та воно є дуже таке бідне без народної традиції. Якщо ми будемо плекати народні традиції і їх, скажімо так, в 21 столітті надавати їм нових сенсів, можливо, те, що є архаїчне і таке вже непрактичне пам'ятати, але не знищувати, то ми, як український народ, будемо жити дуже довго, і наші діти будуть не цуратися своїх традицій, а будуть їх плекати. І ось так, як маємо приклад вертепу, далі ходити з вертепами, меланкувати, колядувати і не соромитися цих обрядодійств, які нам приносять стільки радості. Адже свята, принаймні в моєму розумінні, в Україні без вертепу, без меланки, без колядки, ну, знаєте, втрачають своє значення і зміст. Дуже дякую, і, напевно, на цьому я закінчу. На останньому слайді залишаю свої контакти у всіх мережах, а також імейл. Якщо би комусь хотілося поспілкуватися зі мною, то я буду рада. Завжди люблю ділитися знаннями, які маю, і нести їх у світ. Дуже дякуємо тобі, Марічко, за таку детальну, але втім дуже стислу і лаконічну лекцію про наші українські традиції. Ти, власне, задала про вертеп, і одним із наших планів сьогодні є поділитися вертепом, який був відзнятий за ідеєю також нашої подруги пластунки дзвінки Гайської, відзнятий Теодором Зозулею. Ми хочемо вам показати, як вертеп відбувається у часи ковіду, коли не дуже можна ходити, але вертеп показати хочеться. Тому зараз я поширю свій екран із вами. Так, сподіваюся, що видно. Має бути видно YouTube-канал. Oh,
Перепрошую. Так, ось такий сучасний вертеп, який буквально минулого тижня було випущено це відео, тому так це зараз відбувається в Україні, і, звичайно, ще є зовсім інші цікаві формати. Марія, у нас до тебе є питання. Тобі тут також дуже дякують за багату і кольорову презентацію, за красиві фотографії. І тобі одне з запитань є про те, які архетипи існують в українських колядках і чому українські колядки сумні? Так, дякую за запитання. Хотілося б, якщо той, хто ставив це запитання, якщо ви є тут, то, можливо, які, власне, для вас є сумні колядки, бо ті, принаймні, які я співаю і які я знаю, вони для мене не є сумні. І навіть ті, які давні, які, в принципі, є пов'язані з побажанням добра, достатку, здоров'я, любові, родині, вони всі заряджені позитивом. Тому цікаво, власне, які саме сумні, можливо, є якісь конкретні. Якщо, звичайно, згадати колядки, які творилися в часи міжвоєнні, або навіть і між, тобто в часи Першої, Другої світової війни і в міжвоєнний період, то також мої прадіди, які були в Українській повстанській армії, це вже я від своєї бабусі дізналася, вони згадують сумні колядки, але вони тільки пов'язані з тим, що люди переживали той такий складний період. Можливо, ви теж пам'ятаєте або від своїх предків про сумні колядки. Бо загалом ті, які ми виконуємо зараз, вони не мають сумного змісту. Тобто вони всі з доброю звісткою про Різдво Христове. Тут зрештою, напевно, додається коментар, що запитання, чому журлива мелодія у колядах? Скажу вам відверто, що це теж залежить, напевно, від виконавців. Принаймні так, з досвіду своєї родини, ми коли колядуємо, то ми стараємося колядки, навіть якщо ми там знаємо якусь мелодію, яка там повторюється багато-багато разів, то ми стараємося надавати нового змісту. Тобто пробувати тими голосами, які в нас є в родині. Ми не є там дуже співоча родина, але ми стараємося більше, щоб оце народження Ісуса Христа, яке ми передаємо через колядки, щоб ці мелодії були більш такі святкові, бо ми говоримо про народження Спасителя, а не про якусь сумну вістку. Але напевно, бачите, як залежить від виконавця. Я думаю, тут пані Ірина, яка є виконавицею, вона може краще це пояснить, бо я, на жаль, не маю музичної освіти, щоб вдаватися до пояснень, чому, власне, одні виконавці виконують так, інші по-іншому, бо цих варіантів є надзвичайно багато. Дякуємо. Марія, і коротеньке запитання, чи ти знаєш походження слова «коляда»? Чи ти знаєш походження слова «коляда»? Є, насправді, дуже багато версій, звідки походить. Так, коротку. Прошу. Коротку версію. Якщо взяти українську міфологію, то вважається, то одне з пояснень, так? То вважається, що коляда від слова коляда – це як Бог, який був, Бог Сонця, так? Це одна така коротка версія. Але версії є насправді дуже багато, так? І це, власне, вона пов'язана з українською міфологією. Так, і ще у нас було одне питання з реєстраційної форми. Чи святкуємо ми дуже зараз Маланку в Україні? Чи це велике свято? Не можу сказати, що це таке свято, наприклад, як там Різдво, але, знову ж таки, в своїй презентації я, власне, робила акценти на оці, на Чернівеччині, в Чернівецькій області маланкування, які перетворюються в фестивалі, і для окремих районів, та не можу сказати, що для цілого регіону, маланкування є реально дуже великим святом, тобто виконування обряду маланки. Але якщо взяти загалом, то, наприклад, сьогодні в Україні звичайний робочий день, і ті, хто там хотіли ходити маланкувати, то,
напевно, це вчора робили ввечері, і після, і сьогодні ввечері. Тому, якщо брати Різдво і Маланку, то, напевно, Різдво все-таки ми більше святкуємо. А саму Маланку вже більше так, ну, воно переростає вже в таке розважальне дійство, яке більше молодь старається підтримувати. От, тому воно є в окремих регіонах. Не можу сказати, що на східній частині України активно підтримують маланкування, але завдяки окремим організаціям робляться фестивалі, щоб традиції заходу їхали на схід. От, тому Маланка в Україні не є така великим святом, як Різдво. Дякуємо. Дуже дякуємо тобі, Марія, за твої відповіді. Дякуємо усім слухачам, які поставили свої запитання. У нас є ще декілька запитань, але я тоді запитаю Марії після нашої презентації, оскільки ми трішки вже в часі не встигаємо, у нас ще є наша частина колядування. Тому зараз я буду дуже дякувати Марії. Сподіваюся, що ти з нами залишишся ще на трішки, поки ми будемо колядувати. І зараз безпосередньо перейдемо до частини співання. Отже, я тільки що надіслала вам у чат вордівський документ Word, який називається Ukrainian колядки lyrics. Так, бачу, я зробила typo. Так, і всі, Марії, тут є тобі подяки у чаті, не тільки від мене, від всіх учасників. І давайте ми з вами перейдемо безпосередньо вже до наших співів. І як ти вже сказала, я не знаю, чи ти це згадала, але я знаю з мого дому, на Різдвяні свята було дуже важливо першим в дім запросити хлопця, чоловіка. Це приносило щастя. І я би хотіла, щоб нашим першим учасником сьогодні був Данило. Я з ним вже познайомилася тут у Сіетлі, і зараз він для нас заграє дещо, що саме він сам розповість у своєму привітанні. Отже, Данило Сентора, вітайте. Hello everyone. My name is Danilo Сентора. I'm a third generation Ukrainian American, currently living in Seattle. I will be playing Dobry Vecher Tobi, a song about a messenger telling a household the news about Jesus' birth. I'll be playing on a Ukrainian folk instrument called a bandura, and the one I'll be playing on is a more traditional bandura built in England during the reign of the Soviet Union, where the manufacture of more traditional banduras had ceased after decades of suppression of the traditional art. Hope you enjoy! Дякуємо, Данилу. Я вже уявляю наші оплески, так, які можуть бути зараз віртуальними. Так, ми можемо зробити так. Ось так. Так, ми зараз ще перебуваємо у Сіетлі. У нас сьогодні з вами буде такий екскурс з з Америки в Україну. Зараз ми поки що в Сіетлі. Я зараз хотіла би запросити пані Ірину Коваленко. І для нас надзвичайно велика честь і радість – те, що вона погодилась до нас долучитися. І я думаю, що пані Ірина і гурт Даха Браха, у якому вона виконує, не потребують ніяких додаткових представлень. Вони вже підкорили сцени Glastonbury, Tiny Desk Concert, місцевого сіетлівського KEXP. Але що найважливіше, що кожна їхня пісня підкорює серця. Моє серце... Так точно. Тому я би дуже хотіла запросити пані Ірину, вона для нас виконає пісню «Вживу». Будь ласка, пані Ірино, екран і сцени ваші. Добрий вечір.
Доброго вечора! Откройте двері, щоб бджоли сіли, откройте окно, щоб летіло добро, дозвольте заколядувати. Хай ваша хата буде радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами та й веселими піснями. Добрий вечір, пане господарю, подивися до свого товару, та метелички подивились, а бичечки народились. Тебе, жінка чорноброва, як чашечка, йо, медочко, як баравинок, йо, садочко, там баравинок розстелився, Єсус Христос народився, цілите Єсуса Христа в ніжки, нам виносьте грошей періж. Добрий вечір! Щиро дякуємо. Валічую цим святком, новим лятком. Цієї святко проводіті, року до року дочекаті, миру і покою, доброму здоров'ю за рок дождаті. З прийдешніми святами усіх! Дуже-дуже-дуже вам дякуємо за такий крутий виступ і за те, що Софійка особливо дякуємо. Софійка танцювала поруч. Їй дуже сподобалось, да. Наша одна з найменших виконавець. Да, Сонечка. Дякуємо дуже дякуємо. Вам, пані. Дякуємо, Марії, за дуже цікаву лекцію. Навіть мені було цікаво ще раз послухати, бо я вже давно про ці традиції, вже так нібито ти в тому купаєшся, але такі якісь деталі, то дуже важливо знати. Дякуємо, дякуємо. Дякуємо вам. Ми тоді залишаємося поки що в Штатах, але ми зараз з вами переїдемо у Коннектикут, або Коннектикут їде до нас. І для нас, для вас буде наступна колядка, яку виконали мій дуже хороший колега Девід Шміт разом з своєю дружиною Нормою і трішки навіть зі мною. Та, тому зараз я буду рада поділитися наступною колядкою. Well, welcome everyone. I'd like to say how pleased we are to have this opportunity to join Marta and all of you for the sharing of Christmas carols. Thank you to the University of Washington for sponsoring this event. I'm a friend of Marta's from a project on academic integrity in Ukraine. And if I didn't say it, I'm David. Did I say it? And this is my wife, Norma. Norma is the pastor at St. Thomas Episcopal Church in Bethel, Connecticut. And this is the background behind us, is the front of her church. So we're very happy to share that with you. And today we are joining Marta on a rendition of Silent Night done in our two languages, English and Ukrainian. Okay, Marta? Yes. Okay, so we'll begin. Настає, я
слабоб'є людським тілі Божий син прийшов нині у вихлеє, щоб спасти цілий світ. Дякуємо вам за увагу, дякую Девіду і Нормі за спільне виконання, і дякую пані Ладі за гітару, оскільки гітара в моїх руках – це її інструмент. І саме завдяки цьому я могла виконати цю пісню. А ми з вами далі рухаємося в Україну. Зараз для нас заспіває Антоніна Вінник. Ви вже могли бачити її у першому відео із «Щедрування», де вона із своєю вокальною школою та ансамблем «Тоніка» виконувала «Щедрівки». Зараз вона для нас виконає пісню про козу. Це пісня, якою супроводжувалося водіння, власне, кози. Отже, вітайте Антоніну. А, дозвольте заспівати, зі святами привітати. Я Антоніна Вінник з гурту «Звучі дочі», місто Київ. І сьогодні я рада бути на онлайн-куляді від кафедри славістики університету Вашингтона. Хочу вам козу завести. Станьте всі в ряду. Я козу веду. Я козу веду, о всіх наведу. Ця коза з Литви, з довгими кисьми, з тонкими ногами, з кротими рогами. Ця коза їде, козеня тведе. Ой, но-но, коза, ой, но-но, сірая, вибіг з лісу вовк з вовченятами, та й схопив козу з козенятами, обняв козу жах, обняв козу страх, козенята всі мекекекають. Тут коза впала, нежива стала, а м'яконуша бере до дочку. Уставай, коза, вставай,
сірая, господиня йде, ковебасу несе, мірков речечки на варенечки, а ще й голуби. На цьому кінець! Так, дякуємо Антоніні за те, що привезла нам, привела нам козу. І ми далі перебуваємо у Києві. І зараз я хочу представити Наталю Кияк. Вона сама про себе розповість у відео. І переклад нас про те, хто Наталя, буде у нашому чаті. Христос народився! Дорогі слухачі онлайн-коляди кафедри славістики Університету Вашингтона в Сіетлі, щиро вітаю вас! Маю велику честь і велику приємність долучитися до вашої онлайн-коляди. Мене звати Наталія Кияк, я живу у Києві. Тут я маю два українські дитячі садочки «Мудрагелик», долучилася до заснування католицької школи у Києві. Я активно пластую в Києві, в столиці України, багато займаюся з новацтвом, організовую вишколи, новацькі табори, ну це дитячі, так, хто не є пластуном, не знає, дитячі табори. В цьому році я запустила такий проект запису дитячих українських пісеньок, який називається «Пісеньки лисички-сестрички», спільно з відомим українським сучасним бандуристом Ярославом Джусем, можливо, хтось з вас знає, це керівник гурту «Шпилясті кобзарі». А хто буде мати можливість, будь ласка, заходьте, знаходьте в Ютубі «Пісеньки лисички-сестрички» називається. Ми першу пісню заспівали, вона є на каналі і будемо продовжувати далі. А сьогодні я колядую разом з вами. І сьогодні я хочу заколядувати для вас колядку, яка є досить відомою. Особливо вона відома у версії «Бог все рождає, хто ж про це міг знати». Але є така дуже гарна українська обробка, коли Ісуса їдуть вітати і гуцули, і поліщуки, і кияни, і всі-всі. І мені здається, що саме славістам, які вивчають особливості і мови, і традиції, і культур, буде цікаво почути саме цю колядку. Якщо хтось може, хтось хоче долучитися, бо дуже проста мелодія, і я думаю, багато хто знає. А Бог народився, хто ж про це міг знати? Початок коляди, якщо можете, знайдіть слова і приєднуйтеся колядувати разом зі мною. Будемо співати разом. Бог народився, хто ж про це міг знати? Розбудився, ожили Карпати, Дністер квилею шумить, Чорне море гомонить, на полісся гомінь де, Кубань плеще і гуде, в Києві озвали дзвони, ожили луги і брови, всюди, всюди, всюди радість мій. Опілці грає мале гуцулятко, їдуть байки на санях, а гуцули в кресанях, поліщуки в личаках, а кияни в човітках, їдуть, їдуть з України до Господньої дитини, дари, дари малому несуть, їдуть байки на санях, а поліщуки в личаках, а кияни в човітках, їдуть, їдуть з України до Господньої дитини, дари, дари малому несуть. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела. Тайленки співають, подоляки все грають, волиняк щось міркує, пойколемко танцює, полтавець плясає, гуцу трепітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Тут тайленки співають, подоляки все грають, волиняк щось міркує, пойколемко танцює,
народився. Зичу вам гарного нового року, зичу вам всіляких гараздів. І найголовніше, будьте всі здоровенькі. Христос народився. Славімо Його. Так, дякуємо дуже Наталі і за колядку, і за віншування. І ми зараз з вами трішки пощедруємо. До нас також з Києва приєднаються Олександра Алтухова та Євгенія Мудрак. Я з Сашою познайомилася на одному воркшопі, який був, для тих, хто пише пісні. І в нас зараз є така маленька спільнота, де ми ділимося своїми новими піснями і взагалі якимись музичними здобутками. І, власне, Саша та її подруга Євгенія Мудрак, вони працюють у сфері IT, але крім того, вони надзвичайно талановитими і дуже люблять співати. Будь ласка, вітаємо Сашу та Євгенію. Hello, my name is Sasha. My name is Evgenia. And we are so excited to be a part of the concert organized by Slavic Languages and Literatures Department of the University of Washington. And we would like to sing for you today a carol named Щедрий вечір. Небо ясні зорі крили нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дякуємо Олександрі і її подрузі Євгенії. І також зараз хочу вас познайомити ще одним своїм знайомим, з яким я познайомилася на цьому музичному інкубаторі. Це Кирил Писаренко. І він для нас підготував іншу пісню, відміну трішки від колядок. Це буде рок Коляда. Такий своєрідний мікс славнозвісного Щедрика. В Америці він тут більше знає як Carol of the Bells. Тому зараз я увімкну привітання Кирила і пізніше увімкну сам трек. Hi dear friends, my name is Kirill of Project Lyric and this is Hrodgar, Mysterious Black Cat, and today we are going to perform for you a rock version of a well-known Ukrainian song called Щедрик, also known as Carol of the Bells. Special thanks for this opportunity to perform for you to the Washington University of Slavic Languages and Literature. Cheers! Так, і зараз я для вас увімкну колядку. Це буде не відео, а аудіотрек, тому сподіваюся, все спрацює. Скажіть, будь ласка, чи йде аудіо? Так. Дякую. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ласівочка, стала собі щебетати господаря в
Боже, будеш мати мир курожи, аж не гроші, то полова, тебе жінка чорна брова, аж не гроші, то полова, тебе жінка чорна брова, в тебе жінка. До полова тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрі очка, you feel this swallow from afar, started to sing, laughing and loud, asking the master to come out. Come here, oh come, master, it's time, in the sheep all one is to find. Your loving sheep have given birth to little lambs of great worth. Shall I be sheep have given birth to little lambs of great worth. All of your wares are very fine, corn you will have in a big pile. If not the corn, then the chaff, you have a mind fair as a dove. If not the corn, then the chaff, you have a mind fair as a dove. Hear from the swallow from afar. Це ми їздили на Великдень до бабусі. Так, це твоя мама. Кирило записав цей трек спеціально для нашого заходу, тому дуже велике йому спасибі. І ми маємо честь одним із першими слухати його варіацію «Щедрика» та «Carol of the Dogs». А зараз я хочу, ми хочемо, чи я хочу вас перемістити, чи запросити колядників із Тернополя. Тернопіль є моїм рідним містом, я там ростала і навчалася в університеті. І зараз я запрошую до нас Андрія Оленина та Марію Лемішку, які є артистами української тернопільської обласної церемонії. І виконує для нас колядку «Ой у полі». Христос рождається. Дорогі брати українці по той бік океану, ми щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим, із нашої рідної України. Бажаємо вам здоров'я, злагоди, достатку, миру і любові. Нехай народжений Ісус береже всіх нас і всі наші родини. Ой у полі, полі, виросла ялина, там пречистая Марія породила сина, там пречистая Марія породила сина. А як породила, стала сповивати, люляй, люляй, мій синочку, а я піду спати, люляй, люляй, мій синочку, а я піду спати. Мамо ж моя, мамо, на те я й родися, сотворив я небо й землю, ще й не народися, сотворив я землю, ще й не народись. Христос рождається. Так, дякуємо Андрію та Марічці. В нас залишилося ще дві колядки. І перед останньою для нас буде виконувати родина бідованців. Це Оленка Бідованець, моя дуже хороша подруга, і, власне, я завдячую їй також підтримкою мене, щоб я
зважилася провести цю подію. Оленка сама за спеціальністю є вірусологом, працює у Центрі громадського здоров'я у Києві, але на Різдвяні свята вона поїхала додому у Тернопіль і разом зі своїм братом Тарасом та із його дружиною Оксаною і їхнім маленьким синочком Устимом. Устим, напевно, наймолодший в нас буде учасник, оскільки йому, він навіть не знає, чи виповнилось уже 2 місяці. Вони для нас виконують дуже оригінальну українську колядку, яка називається «Народився Бог на санях». Христос рождається. Ми надсилаємо найщиріші вітання ці різдвяні свята в Америку і дуже раді доєднатися до онлайн-коляди. Хай Різдво у нас буде щодня. І від родини бідованців із міста Тернополя ми даруємо ці колядки. І принесли місяць круглий. Прийшли лемки у кресаннях і принесли місяць круглий. Дякуємо Оленці і її родині за таку чудову колядку. Це одна з моїх улюблених колядок. І сьогодні останньою для нас співатиме також моя землячка Оксана Лемішка, яка є дослідницею у сфері медіа та культури. І її коляда колискова, яка називається «Спи, Ісусе, спи», буде якраз дуже доречною для тих наших учасників, які зараз в Україні, і які, мабуть, після цього заходу вкладатимуться спати. Тому вітайте Оксану. Ви знаєте, коли готувалася до сьогоднішнього запису, то думала, що українських колядок є багато, і вони всі різноманітні. Є колядки молитви, як Бог предвічний, є колядки прохання,
веселі колядки. І також є колядки колискові для того, напевно, щоб в ці дні своїх дітей можна було присипляти також, звеличаючи Господа Бога. Одна з таких колядок «Спи, Ісусе, спи», і сьогодні, напевно, я її для вас заспіваю. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе мухо лихати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, леліко, спи, очка зажмури, ту нарученьки малі, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, леліко, спи, а серце втвори, хай при ньому спочивають тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Христос се рождає. Ось і, в принципі, усе. Наша коляда дійшла до свого завершення. Я би хотіла дуже подякувати усім учасникам, які взяли участь у цій коляді, які доклали своїх зусиль, аби записати відео, надіслати їх мені. Хочу подякувати всім, хто ще досі тут з нами, з України, незважаючи на те, що година дуже-дуже пізня. Хочу дуже подякувати Марії за те, що погодилася прочитати нам лекцію, пані Ладі за те, що погодилася допомогти мені організувати цю подію, за підтримку також моїх друзів, моєї сім'ї, які допомагали мені, одна з моїх сестер мені редагувала відео і робила афіші, дзвінці загайські також за ідеєю з вертепом. І дуже хочу подякувати пані Ірині за хибрах, яка, незважаючи на свій щільний графік, вийшла до нас у лайв, в живий ефір. Дуже дякуємо за цю енергію. І хочу вам всім побажати, хай з вами Різдво і тепло цього свята. Для кожного воно є різним і означає різне, але хай це тепло з вами буде впродовж всього року, і нам нічого не перешкода, навіть онлайн-формат, ми можемо дотримуватися своїх звичаїв, українських звичаїв, і поширювати їх далі, і повідомляти про них багато кому, особливо тут в Америці, і тим людям, які мають українське коріння, і американцям, які цікавляться Україною. Тому дуже-дуже усім дякую за те, що прийшли і залишилися до кінця, незважаючи на те, що подія могла, можливо, трішки затягнулася. І також би хотіла дати слово пані Ладі, для того, щоб вона ще могла сказати кілька слів. Так, я повторю, I will reiterate, since I didn't type out this translation, just our thanks to all of the participants who made recordings and who joined us live. It is truly heartwarming and beautiful and empowering how in this time of social distancing and separation, we can come together and have such a beautiful community celebration. You know, maybe little technological glitches, but boy, oh boy, it's amazing to be together even across, you know, 11 time zones here in Seattle on the west coast of the US, people in Ukraine, people from all over to keep up traditions, to share. It's wonderful to see new faces and old friends. So I wish you a wonderful new year and ask you to keep your eyes open for exciting events that Marta Tamahiu, we are lucky enough to have her here at UW this year, is organizing. And thank you everyone for sharing in this celebration with us. Дякуємо вам і до нових зустрічей. Па-па.